Рішення щодо оборони Бахмута ухвалене. Деталі дізнаєтесь у цьому випуску. Ви на Фабриці новин, я Анастасія Федор. Україна буде продовжувати обороняти Бахмут. Ухвалили таке рішення на засіданні Ставки Верховного Головнокомандувача. Далі дослівно. Оцінюючи перебіг оборонної операції, президент поставив запитання головнокомандувачу ЗСУ Валерію Залужному та командувачу оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Олександру Сирському щодо подальших дій на Бахмутському напрямку. Вони висловилися за продовження оборонної операції та подальше посилення наших позицій у Бахмуті. Кінець цитати. До цього німецьке видання «Більд» написало, що Зеленський та Залужний нібито мають розбіжності, а може навіть і суперечки щодо оборони міста. Валерій Залужний начебто пропонує вивести війська через високі втрати, а президент нібито проти. Але, судячи з останніх заяв, розбіжностей на рівні командування немає. Між тим, Інститут вивчення війни пише, що українські сили проводять обмежене тактичне відведення військ у Бахмуті. При цьому зарано робити оцінки щодо намірів України про повний відхід з міста. З даними аналітиків, ЗСУ, можливо, відходять зі своїх позицій на східному березі річки Бахмутка, а найманці ПВК Вагнера продовжують просуватись в північно-східній частині. При цьому в інституті переконані, що оборона Бахмута залишається стратегічно обґрунтованою. Адже вона продовжує поглинати російську живу силу і техніку. Далі цитата. Українські війська навряд чи вийдуть з Бахмута одразу. Вони можуть продовжувати поступовий відхід з боями, щоб виснажити російські війська в міських боях. Російські війська навряд чи швидко здобудуть значні територіальні успіхи при веденні війни у місті, яка зазвичай є вигідною для тих, хто обороняється, і може дозволити українським військам завдати значних втрат наступаючим російським підрозділам, навіть якщо українські війська активно відступатимуть. Кінець цитати. Тим часом представник східного угруповання військ ЗСУ Сергій Череватий заявив, що українські військові продовжують обороняти Бахмут від окупантів. А постачання наших сил у місті не порушено, хоча росіяни намагаються гатити по мостах. Теж цитата. Армія тримає не лише ЗСУ, а й прикордонники, Національна гвардія. Вони тримають оборону в Бахмуті. Туди є можливість доставляти боєприпаси, провіант, забирати поранених. Я розумію важливість питання, але жодна армія у світі не оголошує про свої тактичні дії. Кінець цитати. Між тим, газета The Wall Street Journal пояснила, якою була мета вагнерівців. За даними журналістів, найманці ПВК прагли не стільки взяти Бахмут, оскільки виснажити наших захисників. І частково цей план спрацював, бо ж за 8 місяців боїв за місто Україна втратила частину військ, необхідних для весняного наступу. Видання наголошує, що жодна армія в демократичному світі не буде закидувати противника гарматним м'ясом. Проте саме такий підхід дозволив Вагнеру підійти до межі захоплення Бахмута. Ціна – десятки тисяч російських жертв. Уявляєте? The Wall Street Journal посилається на слова командира батальйону 3-ї штурмової бригади, старшого лейтенанта Петра Горбатенка. Він розповів газеті, що у Бахмуті впродовж 24 годин до 18 хвиль вагнерівців могли атакувати один окоп. Сказав таке. У бійця Вагнера немає можливості відступити. Єдиний шанс вижити – це йти вперед. І ця тактика працює. Це війна зомбованих. Вони закидають наш гарматним м'ясом, прагнучи завдати максимальної шкоди. Очевидно, що ми не можемо відповісти тим же, тому що у нас не так багато свого складу, і ми чутливі до втрат. Кінець цитати. Ну від себе скажу, що російські окупанти, зокрема ПВК Пригожина, позбуваються на війні злочинців, крадіїв та вбивць, в той час, як ми втрачаємо найкращих. Журналісти також акцентують, що втрати української сторони в Бахмуті ставлять під загрозу здатність Києва здійснити стратегічний контрнаступ. З цим не погоджується Інститут вивчення війни. З даними аналітиків, атаки рашистів на Донбасі, серед яких наступ на Бахмут, штурм Вугледара та наступ Русні у Луганській області, створюють добрі умови для контрнаступу ЗСУ. Оскільки російська сторона не змогла скористатись отриманою ініціативою, щоб досягти якихось значних успіхів на фронті. І тепер ініціативу можуть перехопити Збройні сили України. І, відповідно, почати контрнаступ в будь-якому місці вздовж лінії фронту, який буде найбільш
підходящим. Тож стежимо за ситуацією в Бахмуті і не тільки. Друзі, ви на Фабриці новин. Підпишіться і поставте лайк цьому відео.